Ми Україна, і наш ефір триває. Як казав головнокомандувач Валерій Залужний, не ми почали цю війну, але ми прийняли бій, ми продовжуємо боротись з Росією. Не потрібно забувати про те, що в обстрілах, в проблемах зі зв'язком, зі світлом, з опаленням, в інших негараздах побутового і загальнонаціонального характеру сьогодні винна саме Російська Федерація. Не забуваємо про це. Саме тому ми воюємо з нею за нашу незалежність, за нашу самостійність, за наш суверенітет і нашу територіальну цілісність. І ми обов'язково переможемо. І про міжнародні механізми допомоги нам, щоб ми швидше перемогли, зараз будемо говорити з гостем. Це Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник. Ми вітаємо вам, пане Руслане. Вітаю. Про що будемо говорити? Почнемо з масованої ракетної атаки на нашу країну. Вона 11-та станом на сьогодні. Ворог знову випустив кілька десятків ракет по Херсонській, Вінницькій, Київській областях, а також по столиці. У Києві 10 вибухів пролунало. Очільник міста Віталій Кличко написав у телеграмі, що один вибух був у Солом'янському, один у Печерському, один у Голосіївському районі столиці. До речі, бачите інтерактивну мапу зараз на ваших екранах. Нині повітряна тривога оголошена по всій території країни. Якщо будете дивитись це відео в записі, не забувайте, ми працюємо зараз в режимі реального часу. Тож зараз повітряна тривога по всій території України. В записі повітряна тривога може бути інша. Тож зважайте увагою на це. Повертаючись до сьогоднішніх обстрілів, 31 грудня є руйнування, постраждав столичний палац Україна. І тут варто нагадати, що під час останньої масованої атаки 29 грудня Російська Федерація випустила по нам 70 ракет, з яких 58 було збито. Ну і в плані відсотків це більше 70% ефективності. І тут ми переходимо до політичних заяв нашого очільника дипломатії знищувати оборонний комплекс, зокрема ракетно-дронову індустрію Російської Федерації. Це завдання номер один для запровадження наступних антиросійських санкцій. Про це в інтерв'ю РБК Україна сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Деталі чуємо зараз. Треба насамперед валити оборонний комплекс Росії, її воєнну машину, а в ній ціль номер один – ракетно-дронова індустрія. Треба перекрити їм кисень, щоб вони не могли виготовляти ракети, не могли налагодити масове виробництво ударних дронів. І таким чином не могли більше тероризувати всю територію України. Для нас величезним полегшенням на фронті і в тилу буде, якщо ми знімемо цю загрозу. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Пане Руслане, направду, я коли почув, ну, прочитав це повідомлення, я такий спочатку, як звичайний громадянин, зрозумів це в плані знищувати фізично. Типу, лупити там, щоб не працювало. Проте, говорить цей очільник дипломатії, мабуть, то він має на увазі дипломатичні важелі, так, для знищення. Не в прямому сенсі, а можливо в задушенні в плані там відсутності постачання необхідних технологій, запчастин і так далі, нових санкцій і тому подібне. Що мав на увазі Дмитро Кулеба? Розшифруйте з дипломатичної мови на звичайну. У дипломатів завжди є директивне визначення, те, що він каже, і те, що між рядків ми маємо читати. Так от, дійсно, якщо головна ідея була знищувати військово-промисловий комплекс, то дипломатичними методами це означає не дати можливості відновлюватися цьому комплексу, робити ті самі ракети, які по нам стріляють, і ізолювати Росію на всіх міжнародних площадках, щоб вона не могла доводити свою якусь правоту чи пояснювати, чому вона обстрілює. Тобто повна ізоляція. Між рядків те, що реально, це перенесення війни з української території на російську територію. Тобто ми маємо попереджати ці атаки ракетні, які з моєї точки зору, тому що ніхто не вигравав війну, просто обороняючи свою територію. Тому війна має пройти також на територію Росії, і військово-промисловий комплекс – це одна з цілей, яка має бути зруйнована, тому що там виготовляються ракети, які потім вбивають наших громадян по всій Україні. Тому він має бути знищений. Задушені постачання, будь-які, щоб він існував, і фізично знищені інфраструктура, яка знаходиться на території Росії. Де у нас проблеми зараз з задушенням постачання? Тому що ракети вони продовжують робити, деякі продукти подвійного призначення продовжують надходити до Російської Федерації. Де прогалина? Де санкції ще не працюють? Прогалин насправді багато. Багато показали оці санкції, пакети санкцій, що якісь працюють, якісь не працюють. І тому от зараз 9-й пакет санкцій, там кримінальна відповідальність за обхід санкцій була прийнята. Тобто ми бачимо, що наші партнери вже діють скальпелем,
цілеспрямовано на ті напрямки, на яких фактично де Росії вдавалося обходити ці санкції, і перекриваються всі ці можливості. І це важливо. Великі пакети прийняті, вони значущі, вони даються в знаки Росії, російської економіки, і Росії в цілому. Але все-таки Росія, ну, велика країна і географічно в різних поясах лежить, і тому це дає їм переваги, дає можливості провозити, так мовити, паралельний імпорт робити і ще щось. Але з цим борються, створені спільні групи. Ми бачимо, фактично, інституціалізація відбувається з нашими партнерами, коли ми створюємо спільні групи, які борються якраз з оцим обходом санкцій. І це дуже важливо. Якщо Росія не зможе отримувати якісь запчастини, наприклад, ті самі схеми там до ракет, то вона не зможе їх виготовляти. Чи буде виготовляти, ну не буде там 40-50 на місяць виготовляти, а 2-3, там 4-5. Вони не становитимуть загрози для України при нашій ППО, яка посилюється, буде вже зовсім інший баланс сил. Тому ці напрямки треба продовжувати працювати на цих напрямках, перекриваючи постачання і фізично знищуючи інфраструктуру вже в самій Росії, заводів, які виготовляють ці ракети. Стосовно роботи з потенційними російськими партнерами, цю тему я попередньо з Андрієм Вігрінським обговорював, але знову ж таки політичний аналітик, він з політичної точки зору і свого аналізу розповідав, ви з дипломатичної точки зору роз'ясніть, що з Китаєм робити, тому що наче каже Сі Цзіньпінь про глобального партнера, так, і так далі. Проте з іншого боку, китайські банки перестали співпрацювати з російськими. Наче каже Путін про те, що там великий друг міржвачка з Пекіном. В той самий час Пекін в цілому по санкціям, ну дотримується економічно, принаймні, щоб не було санкцій проти нього. З Китаєм потрібно щось робити в плані співпраці, щоб він менше з Росією співпрацював? Бо чи ні? Це не вийде, тому що Росія дає Китаю те, що йому потрібно, енергоресурс за дисконтом, ну, неймовірно великим дисконтом. І, ну, Китай дивиться тут, в першу чергу, на свої інтереси. Ну, вони меншою мірою зацікавлені, безперечно, вони зацікавлені в російських ресурсах, але вони зацікавлені використовувати Росію як важіль тиску на Сполучені Штати Америки. В цьому вони більше зацікавлені. Що робити з Китаєм? Китай – східна країна, і треба для того, щоб розуміти, як з нею працювати, треба сказати, що Китай завжди буде переслідувати, перший момент, переслідувати лише свої інтереси. Другий момент, він буде завжди на боці переможців. Якщо побачить, що західна коаліція перемагає і Україна перемагає, вони будуть на нашому боці. І третій момент – це те, що неможливо казати, що робити з Китаєм, що ми маємо зробити, щоб змінити позицію Китаю. Чесно кажучи, Україна не допрацювала. Навіть посла у нас немає в Китаї, у нас немає посла, немає кореспондентських пунктів, у нас немає торгівельних представництв великих в Китаї. Окремі компанії за власний рахунок там відкривали свої представництва. Я маю на увазі, щоб держава йшла і широким фронтом проявила свою присутність у Китаї на економічному, на політичному, інформаційному фронті, посилила рівень стосунків. А це треба робити, тому що Китай фактично став другою, от ми побачили після саміту G20, що Китай фактично Сполученими Штатами Америки розділили весь світ. Світ став біполярним. Одна частина світу сфера інтересів Китаю, інша частина світу сфера інтересів Сполучених Штатів. І від стосунків Китаю і Сполучених Штатів буде залежати багато яких процесів. Економічних, чи буде конфронтація, чи буде кооперація, там, політичних, геополітичних. Постачання зброї в Україну, виявляється, також залежить від позиції Китаю. Чому нам не дають літаки і танки? Тому що Китай також сказав, що не буде надавати зброю, але для того, щоб не розбурхувати цей конфлікт, не надавайте. Як ми з'ясували потім через 3-4 місяці, після того, як задавали питання, так надайте зброю, ми швидше закінчимо війну. Тому позиція Китаю дуже важлива. І з нею, і з Китаєм треба працювати проактивно. Треба туди йти, призначати посла, призначати те, що я сказав, структурувати, щоб були інструменти у вас роботи на всіх напрямках. Тоді буде і в інформаційному полі інша ситуація. Сьогодні Китай фактично трансформує, транслює нам наративи російські. А треба, щоб він наративи хоча б збалансовані казав. Ну, не проукраїнські, якщо, то хоча б збалансовані. Але немає цієї інформації, яка б широким фронтом йшла на китайські ЗМІ, де кореспонденти китайські могли брати, демонструвати і таке інше.
І ви, от, пане Руслане, казали про перехід війни на територію Російської Федерації на початку, так? Що це, ну, так повинно бути, тому що не може країна постійно оборонятись, на яку нападають. В контексті переходу війни от на вулицях Москви почали з'являтися листівки з координатами військових об'єктів. У Міноборони Росії видно вирішили, що, ну, це анонси бавовни, от бачите зараз їх, і розгорнули над столицею російської системи протиповітряної оборони. От сьогодні вночі виводять на чергування майже 2000 військовослужбовців у системі протиракетної оборони. Всього ж на свята і вихідні планують задіяти близько 20 тисяч осіб. Що кажуть? Кажуть, будуть обороняти столицю і центрально-промисловий район Федерації. А от чи вдасться? Ну, питання. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російське ППО вже продемонструвало свою неефективність, коли під обстріл потрапив військовий аеродром в Енгельсі. Там базується, хто не знав, російські стратегічні бомбардувальники, ну, але їх уже значно менше там базується. І за цей місяць цей аеродром тричі зазнавав атаки. 5, 26 і 29 грудня. А супутникові знімки, які отримала The War Zone, вони не показують явних пошкоджень бази, але, знову ж таки, те, про що я вже казав, там видно значне скорочення активності російської авіації. Зараз ми, пане Руслане, долучимо до розмови Ігоря Яковенка, це опозиційний російський журналіст, він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, наші вітання вам. Здравствуйте. Прийду на російську мову, щоб розумів наш гість відеозв'язком так само. Скажіть, пожалуйста, господин Яковенко, а вот эти вот истории с разворачиванием систем ПВО, 20 тысячами людей, которые там будут московский регион и еще там один защищать, это хоть что-то среди российского населения вызовет или нет? Вот все равно. Почему спрашиваю? Потому что в начале полномасштабного вторжения многие, кого мы включали, говорили, российское население поймет что-то на 30 тысячах погибших, потом на 60, потом на 100. Не понимает. Теперь разворот систем ПВО в России и 20 тысяч дежурных. В этот раз тоже не поймут? Все нормально? Ну, во-первых, российское население состоит из очень разных людей. Некоторые все понимали с самого начала, и большая часть из тех, кто понимал и мог уехать, просто уехали из страны. Значит, оставшиеся, те, кто уехал, там есть только часть, которые все понимают уже давно, но есть те, кто, значит, реакция вообще на количество погибших в России, она случайно, извините, там звукооператора попросил, чтобы не было фона, я слышу только себя. Значит, вот реакция на количество погибших, она отсутствует. Дело в том, что одна из особенностей вот и сегодняшнего, да и вчерашнего тоже российского общества, это то, что крайне низкая цена смерти, цена жизни, вернее. Вот, то есть российское население не реагирует на количество трупов. То есть вот это от слова совсем. Не имеет никакого значения, сколько погибло. Это очень характерная черта, отличающая принципиально российское население от европейских стран, и американских и так далее. Более того, количеством погибших у нас сегодня принято гордиться. То есть если сначала, мы помним, как Сталин преуменьшал количество погибших во время Второй мировой войны, то потом уже стали даже преувеличивать. То есть там последние цифры – это 42 миллиона погибших объявили во время слушания в Государственной Думе. Ну, цифры совершенно невообразимы. Это, ну, примерно раза в полтора больше, чем на самом деле. То есть количество трупов в данном случае не имеет значения. Это первое. Второе, значит, что происходит в сознании, в массовом сознании российского населения, это никак не конвертируется в поведение. То есть расчет на то, что вот, значит, люди там чего-то испугаются, по поводу чего-то возмутятся и что-то произойдет, это иллюзия абсолютно надо отбросить, потому что в тоталитарных фашистских режимах ничего не происходит в результате внутренних протестов. Не было в истории человечества ни одного примера, когда тоталитарный фашистский режим рухнул в результате внутренних протестов. Просто ни одного примера. Они рушатся в результате тотального военного поражения, как Германия, Италия и Япония, либо в результате смерти диктатора, как Франко и Салазар.
Вот, поэтому вот на это расчет иллюзорный. Так что то, что там происходит, значит, в массовом сознании российского населения, в принципе, очень большого значения не имеет. Это все скажется обязательно. Обязательно скажется, но тогда, когда режим начнет рушиться по другим причинам. А он начнет рушиться обязательно. А по каким причинам? У нас буквально минута остается. По каким? Коротко скажите. Причина – это военное поражение, в результате чего будет утрата поддержки со стороны вооруженных сил. Как только силовики перестанут поддерживать, начнется смута. Режим рухнет, и Российская империя наконец распадется навсегда. Спасибо. Дякуємо вам, пане Ігорю, за те, що доєднались до ефіру. Російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко був на прямому відеозв'язку у нашій студії. Руслан Осипенко, український дипломат та експерт-міжнародник. Пане Руслане, для пришвидшення воєнної поразки так Російської Федерації нам потрібно що? Нам потрібно ж більше зброї, нам потрібно більше високоякісної, високоточної і далекобійної зброї. Що ще стримує наших міжнародних партнерів? Ну, здавалося б, вже майже рік повномасштабної війни, але що ще стримує? Ну, стримує, безперечно, наявність ядерної зброї у Росії. І тому багато хто ставить під сумнів, що, можливо, буде Путіна після поразки навіть у війні притягнути до відповідальності. А зараз ставиться під сумнів наше бажання розвалити цю імперію, тому що кажуть, що хаос цей буде, має бути керованим. Якщо він буде не керований, то вони отримують там десяток або два десятки країн, які мають ядерну зброю. І замість того, щоб не займатися перемовинами про нерозповсюдження ядерної зброї, фактично сприяли, ну, західні країни своїми руками сприяли розповсюдженню цієї ядерної зброї. Да, ядерних матеріалів, ядерної зброї. І тоді вони вважають, що буде взагалі ядерний хаос, потрапить ці ядерні матеріали неконтрольовані до рук терористів. І що почнеться там незрозуміло, що взагалі вже на Заході. Там можуть і підривати і брудні бомби, і все, що завгодно. Тому Захід бажає плановано, керовано цей хаос зробити керованим і планованим. А цей хаос планованим і керованим можна, наносячи такі порізи імперії, коли вона втрачає кров, втрачає потенціал свій і зменшується можливість її пручатися взагалі на війні. А потім їй виставлять умови, на які вона мусить згодитися, такі чи інші. Але хочуть зберегти повністю цілісною Україну, як я бачу, країну, переформатувавши режим, тобто зламавши просто вертикаль цієї путінської влади, яка фактично замикається на нього одного, як одноосібного лідера. Тобто переформатувати Росію. І думають, що з цього щось вийде. А я дотримуюсь все-таки думки, що нічого не вийде, тому що дивлячись з відсотків, скільки людей підтримує війну проти України, вже 10 місяців фактично ця війна йде, а рівень підтримки бажання воювати проти України і взагалі знищити нас як народ не падає практично. Ну, десь там якісь похибки є, але велика кількість підтримує Путіна в цьому. І я думаю, що тут навіть не Путін винний. Ми думаємо, що Путіна от зняти, чи там його режим розвалиться і все. Тут справа в народі. Пропаганда, яка накачувала там з 2000-х років відразу з приходу Путіна, який прийшов на крові фактично до влади, вона накачувала людей особливістю, вона не займалася розвитком внутрішньої інфраструктури, підвищенням рівня життя російських людей. Вони величу накачували. От якоюсь величу. У нас що вони з колін піднімаються? Да, з колін піднімаються, армія друга в світі, що ми найкращі. От. І люди відволікалися від якихось внутрішніх проблем і думали, ну, ладно, немає в мене там чогось, та зато ми, значить, нас всі бояться, і ми там найбільша армія в світі у нас. Потім війни довкола. Тобто вони поводяться, і все в них, вся енергія, вся синергія спрямована на агресію. Не може народ змінитися, навіть якщо Путіна зняти, якщо розпадеться еліта, народ не зміниться так швидко. Тому, ну, у нас попереду дуже дуже велике, дуже багато роботи. І поки ріжуть потрошку
цього звіра Путін продовжує дути щокою, запевняти росіян, що діє у правильному напрямку. Коли його спитали, чи не підходить Росія до небезпечної межі у зв'язку з війною проти нашої країни, Путін заявив, що він не вважає, що вона така вже й небезпечна. Це було прям дослівно. В той же час видання The Washington Post опублікувало аналітичну статтю. Там зазначають, що Путін зайшов у глухий кут і просто не знає, що робити далі. Авторитет Кремля, мовляв, падає, а Путін втрачає довіру серед російської еліти. Ну і, власне, можемо зараз поговорити про тему володаря перснів, тому що подарував бункерний Путін учасникам неформального саміту країни СНД 8 таких перснів, 9-й залишив собі, в кишеньку поклав. На кожному розміщена символіка СНД і напис «З Новим роком 2023». Крім того, вказана країна, де проходив саміт, Росія. Бачите зараз, от як виглядають ці персні невеличкої влади, які роздав Путін всім своїм, як він думає, друзям. Ну і фотожаб, велика кількість вже з'явилась на цю тему. Якщо я не помиляюсь, ми можемо зараз дивитись них. От одна з них зараз позаду мене. Путін, який шукає свою каблучку. І пан Руслане, тут питання вже у мене виникає стосовно того, а що це? Ну, тому що хіба пропагандисти і експерти кремлівські не розуміли, про що одразу будуть говорити? Ну, що він там голум, так, що це кільце влади, що там зараз знайдеться Фродо і Сем, які будуть нищити всю цю гарбуху, що зараз буде Гендальф і, мабуть, це Байден, ну, бо схожі, знову ж таки. І знову каблучка. Уже ж був з Путіним конфуз, коли йому у 2005 році один з найбагатших на той момент і найвпливовіших людей Роберт Крафт хизувався своєю каблучкою з Супербоулу 2005, а Путін подивився на неї, поклав собі в кишеньку і пішов. Ну от, крадіжка на рівному місці. І знову зальот з каблучкою. Що це за історія? Ну, це насправді дуже вдала історія, піар-історія. Тому що фактично ми, бачите, у всіх студіях обговорюють всі ці каблучки, що це означає, що це за знак. Ніхто не дивиться на зміст, на змістовні питання, які розглядалися на СНД. Це ж був з'їзд фактично однієї з структур СРСР 2.0. І фактично на площадці цієї структури мали б вирішуватись серйозні питання. Там Азія, Кавказ, але нічого по суті не було вирішено. І все перекрилося каблучками фактично. Політехнологія, так? Так, це піар-технологія, фактично. Ви перекрили свої провали змістовні, перекрили формою, а не змістом. І все. Тому, я думаю, тут менше приділяти уваги, але тут і в каблучках заложена, закладена така ідея, що об'єднав, що це коло своїх. Об'єднав каблучками, начебто своїх. Це намагання Путіна утримати оцю сферу впливу хоча б через кільця, щоб вони нагадували, що ми ж все-таки походженням з одного місця, з СРСР, з одної шинелі, як то кажуть. От тут є підсвідомі речі, які вони також закладали партнера. Але вдягнув тільки Лукашенко цю каблучку. Помітьте, решта не вдягнули. Так, так. І це дуже показово. Чому? Тому що всі структури, як ми сказали раніше, які організували, де очолює Кремль і Москва, вони будуть занепадати. ОДКБ, подивіться, він розпадається. Євразес розпадає, СНД розпадається. Тобто всі структури після того, як Росія перестала бути шанованим і поважним міжнародним партнером і партнером взагалі на території колишнього Радянського Союзу, вся ця сфера впливу Росії, вона посипалася фактично, всі структури посипалися. Тому СНД не виключення, вони там нічого на цій площадці не змогли вирішити. Фактично, кільце одів тільки Лукашенко, як найближчий, так би мовити, помічник Путіна. Ну і все, ми будемо бачити занепад цієї імперії. Це руйнація імперії. Тому не варто приділяти формі більше, а більше дивитись на змістовні питання. Скажіть, будь ласка, а чому не, ну, не розпадається остаточно? От той самий Пашинян, ображений на ОДКБ, так, вірменська сторона, не виходить з ОДКБ, не виходить. З СНД не виходять, не виходять. Тобто вони їдуть все одно, палять там своє авіапаливо, літаючи туди чи сюди, але не виходять. Ну, віддають данину чи що? Ні, я думаю, що країни використовують цей час, це перехідний, вони розглядають це як перехідний період і розглядають це як можливість формально продемонструвати, що ти в СНД, але йде пошук уже нових партнерів.
Подивіться візити Сполучених Штатів, представників Сполучених Штатів Америки в Вірменію, коли не вдалося домовитися по урегулюванню конфлікту в Нагірному Карабасі. Це означає, що Вірменія ж позиція в них, концепція яка була? Ми християнська країна і нас захищає велика християнська країна, значить Москва. Більше в нас на Кавказі немає таких партнерів. То зараз і Туреччина завжди, ми пам'ятаємо, що там піднімалось питання про геноцид Туреччини, начебто там і таке інше. І тому для Вірменії потрібен час, от ми на прикладі Вірменії обговорюємо, для того, щоб знайти нових своїх союзників. І такі союзники формуються. Тобто всі використовують час. Лукашенко маневрував, поки його міністра закордонних справ фактично Москва не знищила, відрізавши йому шляхи відходу на захід. Так само з Казахстаном погрожують, але Казахстан там встановлює контакти з Китаєм давні, допускає західні компанії, там британські до видобутку нафти, Сполучені Штати туди заходять. Тобто всі члени СНД, які приїхали до Путіна, вони фактично використовують це як перехідний період для того, щоб знайти нових партнерів і відійти, коли буде Москва падати, щоб зійти з цього корабля, який тоне. А Москва зараз, виходить, просто дивиться на все це діло і вона нічого не може зробити. Вона нічого не може зробити, тому що в неї немає ресурсів фінансових, немає військових ресурсів. Uh-huh. Раніше вона спиралася на військові і на фінансові, підкупляла еліти, фактично підкуповувала грошима і погрожувала з іншого боку, погрожувала армію. Зараз армії фактично нема, професійна армія знищена, і грошей згортається потенціал фінансовий фактично, тому що Росія відрізана від фінансової світової фінансової системи фактично. Тому в неї нема, вона втратила ці важелі впливу на свою зону своїх стратегічних інтересів, якою вона розглядає країни СНД. Пане Руслане, буквально теж хвилина від вас експрес-прогноз на 2023 рік стосовно Російської Федерації, того, що буде з цією країною. Що буде з цією країною так, щоб ми перемогли? Третій квартал спостерігаємо, починаючи з третього кварталу 23-го року, почнуться незворотні процеси в економіці країни, а це вплине і на політику, на політичні процеси. Тому що Росія вжила таких кроків, там і мобілізація, і від'їзд фахівців з Росії, ковідні обмеження, які були. Тобто зараз ми спостерігаємо кумулятивний ефект. Потім обмеження по нафті, грудень, обмеження по нафтопродуктах в лютому, буде інерція ще квартал другий, а з третього квартала почнуться незворотні процеси, які обмежать ресурси на війну. І постане питання у політичної еліти російської, чи продовжувати війну, чи змінювати систему, відмовлятися від того всього, що вони зробили, і якось намагатися зберегти Росію і переформатувавши її фактично. Тобто ми побачимо ослаблення, починаючи з третього кварталу 23-го року, ми побачимо ослаблення, значне ослаблення Росії і бажання її вже вийти з війни. Занотував. Спасибі, пане Руслане. Руслан Осипенко, український дипломат і експерт міжнародник, був у студії «Ми, Україна». Дякую вам. Мирного неба вам, всім нашим глядачам бажаю.